перший раунд. Другий раунд.
Синю руку ділянку Бері почуває в Далі, Наталі Вольга. З міста Маріуполь, Донецька область. Дівчині 18 років, 3 роки займається боксом. Вона брала участь в чемпіонаті Європи і зайняла там 3 місце. У синьому куті ринку Ольга Шалімова представляє шосею Запорізької області. Кандидат у майстри спорту, боксом займається 7 років. Тренується під керівництвом Орєхова і Беладзе. Синій кут Ольга Шалімова, Запорізька область. Готується наступно з вікінцями на Тьомки, на Три. Покорів, Ласенко, Приходько, Новосел, Стахів, Жиджарів. Секунданти за ринку. Третій раунд. Thank you.